в Україні почали вивішувати списки ухилянтів від мобілізації, що відбувається. Секретаріат омбудсмена направив співробітникам ТЦК вимогу провести внутрішню перевірку. На Дніпропетровщині військкомат вивісив списки ухилянтів від мобілізації. Списки містять відомості, які порушують закон про захист персональних даних. Про це повідомляє Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Що відомо, Дніпропетровський військкомат вивісив списки ухилянтів у багатьох публічних місцях. Цим він сприяв поширенню інформації, яка містить персональні дані людей. Звістка про це рознеслася по Фейсбук і дійшла до омбудсмена. Розміщені списки містять відомості, за допомогою яких можна ідентифікувати конкретну особу, тобто персональні дані, опрацювання яких підпадає під дію Закону України про захист персональних даних, йдеться у повідомленні. Це означає, що є порушення закону і за це має хтось відповісти. Люди, які мають через своє службове становище доступ до персональних даних, не мають права їх розголошувати. А тим більше у такий спосіб – в опублікованих та оприлюднених списках. Яке покарання? Секретаріат омбудсмена направив співробітникам ТЦК вимогу провести внутрішню перевірку та з'ясувати, хто персонально причетний до даного випадку. У вищезгаданий територіальний центр секретаріатом уповноваженого направлено вимогу щодо необхідності проведення відповідної внутрішньої перевірки, вжиття заходів щодо вилучення з місць поширення зазначених списків та проведення роз'яснювальної роботи з метою запобігання порушенням законодавства, йдеться у повідомленні. Військовозобов'язаних можуть повернути з-за кордону. Раніше ми писали, що якщо ви досягли призовного віку і не маєте відстрочки або не звільнені від призову на строкову військову службу, то закордонні дипломатичні установи України мають повідомляти вас про початок чергового призову. Крім того, в разі проведення мобілізації в Україні та у воєнний час або в особливий період, українські дипустанови мають сприяти вашому поверненню в країну. Повістки тепер надсилатимуть онлайн. В Україні у рамках нових правил організації та ведення військового обліку може з'явитися електронний військовий квиток у застосунку «Дія». Однак повістки призовниками через застосунок не надсилатимуть. Наразі відомство не планує запроваджувати подібні новації. Хто з жінок може стати на облік? Українки віком від 18 до 60, здоров'я яких дозволяє служити у Збройних силах України і які володіють однією із цих професій. Хімія, хімічні технології та інженерія, біологія, телекомунікації та радіотехніка, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, інформаційні системи та технології, комп'ютерна інженерія, метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка, науки про землю, географія, фізика та астрономія, харчові технології, технологія виробництва і перероблення продукції тваринництва. Забезпечення військ, озброєння та військова техніка, технології легкої промисловості. Фізична терапія, ерготерапія, медична та психологічна реабілітація, громадське здоров'я, фізична реабілітація, промислова фармація, санітарія і експертиза. Стоматологія, медицина, медсестринство, фармація, технології медичної діагностики та лікування. Біомедична інженерія, біотехнології та біоінженерія. Ветеринарна медицина, ветеринарна гігієна. Облік і оподаткування, маркетинг, менеджмент, підприємництво, економіка, фінанси, банківська справа та страхування. Видавництво та поліграфія. Психологія, соціальна робота, соціальне забезпечення.